Пан Валерій хворіє на цукровий діабет останні 15 років. Зі слів чоловіка, захворювання змінило його життя. Постійна потреба інсуліну та щоденна перевірка вмісту цукру в крові, а також жорстка дієта – все це буденні явища для хворих на цукровий діабет. Саме велика справа в лікуванні цукрового діабету – це є дієта. Значить, я сидів 3 роки на надзвичайно жорсткій дієті. Скажу так, відкрито, бо багато хто мене знає і по місту, і це значить, я важив 120 кілограм, за 3 місяці я важив 70 кілограм. З 1991 року світ почав відзначати День боротьби із цукровим діабетом. Дату 14 листопада прийняли на честь дня народження Фредеріка Бантінга, який у 1922 році винайшов інсулін, тим самим врятувавши життя мільйонам людей з цукровим діабетом. На жаль, захворювання з кожним роком зростає, і Закарпаття не є винятком. У Закарпатській області нараховується більше 37 тисяч хворих на цукровий діабет, з яких ми маємо представників і першого, і другого типу. 6290 пацієнтів на сьогоднішній день знаходяться на інсулінотерапії, включаючи 290 дітей. Лікування хворих проводиться безкоштовно. Завдяки програмі «Цукровий діабет», а також доступні ліки. Всі зареєстровані пацієнти отримують інсулін, а з квітня поточного року в області запрацював пілотний проект, завдяки якому ведеться виписка електронних рецептів на препарати інсуліну. Завдяки цьому пацієнти отримують необхідні препарати через аптеки, а не від ендокринологів, як це було до цього часу. Наразі у області продовжує діяти з 2016 року. У нас прийнята обласна програма «Цукровий діабет 2016-2020. Цукровий і нецукровий діабет». Відповідно до неї відбувається забезпечення пацієнтів препаратами інсулінів через систему реімбурсації через аптеку. Також проводиться закупівля цукрознижуючих засобів. Оберегтись від цукрового діабету практично неможливо, кажуть лікарі. Особливо, якщо це стосується важкої стадії, де потрібний інсулін. Тож профілактики захворювання як такої нема. Хоча лікарі радять слідкувати за харчуванням та не вживати їжу багато на холестерин. Інсулінозалежний цукровий діабет – це генетично детерміноване захворювання, в основі котрого лежить аутоімунний процес. На превеликий жаль, аутоімунні ушкодження на сьогоднішній день профілактику ніхто проводити не може. Інакший підхід є до інсулінозалежного цукрового діабету. Тобто лікування його йде, не потребує інсуліну. У Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом медики краю проводять акції, де кожен охочий може визначити свій рівень цукру в крові. Цього року така акція відбулась в одному із торгових центрів Ужгорода. Однак вона не закінчується одним днем в році. Кожного дня лікарі готові провести тест в медичних закладах краю.